професорсько-викладацький склад та студенти університету. Сьогодні ми зібралися на урочисте розширене засідання вченої ради, щоб виконати почесну місію вручити високий титул почесного професора Ларисі Олексіївні Івчині, головному редактору газети «День». Відповідно до погодження про звання. Відповідно до положення про звання почесний професор Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, цей титул присвоюється визначним ученим, державним і громадським діячам, видатним митцям за значні досягнення в галузі науки, освіти і культури. Також міжнародного співробітництва та вагомий внесок в розвиток нашого університету. Присвоєння звання почесного професора Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки є найвищою відзнакою нашого навчального закладу і проявом гідного визнання університетською спільнотою осіб, які мають вагомі заслуги перед наукою, освітою, культурою і суспільством. Ми пишаємося тими, що серед почесних професорів Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки є такі високодостойні особи, як Андрій Гуржин, Іван Драч, Віктор Юшенко, Любомир Винар, Василь Кремінь, В'ячеслав Прямовецький, Іван Дзюба, Євген Сварстюк. Маю за високу честь повідомити, що вчена рада Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки рішенням від 28 січня 2016 року надала титул почесного професора Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки головному редактору газети «День» Ларисі Євшині. За академічною традицією церемонію урочистого вручення титулу почесного професора розпочинаємо представленням внеску претендента в освіту, культуру та здійснення міжнародного співробітництва Лариси Євшиної. До представлення запрошується проректор з науково-педагогічної роботи євроінтеграції та роботи зі студентами Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, доцент Левчук Анна Леонардівна. Для мене велика честь сьогодні представити вам Євшину Ларису Олексіївну, головного редактора газети «День», громадсько-культурного діяча, заслуженого журналіста України, члена наглядових рад чотирьох університетів. Національного університету Острозька академія, Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, Львівського національного університету імені Івана Франка та Національного університету Львівська політехніка. Лариса Олексіївна Івшина народилась у селищі міського типу Локачів Волинської області. Закінчила школу із золотою медаллю, 2 роки працювала на будівництві. Закінчила факультет журналістики Київського університету. У 1984-1992 роках кореспондент, завідувач відділу газети «Прапор комунізму», що потім носив назву «Київський вісник». Від липня 1992 року редактор відділу політики, а з 1993 року заступник головного редактора газети «Київські відомості». У грудні 1994 року Лариса Олексіївна стажувалася в інституті Брукінгса, Вашингтон, Сполучені Штати Америки. У 1995-1996 роках прес-секретар прем'єр-міністра України Євгена Марчука. У 1996-1997 роках головний редактор міжнародного медіа-центру МНЦ «Інтерв'ю» згодом СТБ, ведуча програми «Вікна у світ». Від січня 1997 року головний редактор газети «День», автор ідеї та редактор видань бібліотеки газети «День» «Україна інкогніта», проєктів «Літня школа журналістики», яка існує вже 13 років, та міжнародного фотоконкурсу газети «День», який 17 років поспіль відзначає кращих фотографів країни. Газета «День» – шановане українське видання, яке майже з перших років незалежності України і вже протягом 20 років поспіль докладає серйозних фахових зусиль, працюючи з інформацією та з українським суспільством, робить вагомий внесок у творення сильної держави.
Такі проекти, зініційовані Івшиною Лесею Олексіївною, як «Бібліотека дня», «Міжнародний фотоконкурс», «Літня школа журналістики», журнал «Маршрут номер 1», англомовна версія газети «ZDay», історичний сайт «Україна інкогніта», премія імені Джеймса Мейса за громадянську позицію в журналістиці та багато інших створюють базу для якісної журналістики в Україні. Але перш за все, це український контент, громадянська позиція, професіоналізм, репутація, принциповість і відповідальність. Незалежно від зміни політичної кон'юнктури в країні, творчий колектив та видання, очолюване Ларисою Олексіївною, ніколи не сходили з обраного шляху. З 1997 року вектор діяльності газети «День» був направлений на громадянське суспільство, яке на той час було у стані абсолютної несформованості. Основною метою стало виховання національної, культурної, історичної ідентичності в українців, звільнення узурпованого радянським режимом суспільства та модернізація інтелектуального простору країни загалом. Уже наступного року було створено англійську версію газети. Пишаємося і тим, що частина наших викладачів та випускників долучили до команди перекладачів і у такий спосіб сприяли налагодженню світового діалогу. Міжнародна робота газети «День» щодня допомагає знаходити все нових і нових союзників України у світі. Весною 1999 року газета «День» стала першою в Україні, яку прийняли членом газетної асоціації «Синдикат». Попри визнання газети як гостро опозиційного видання, в умовах цензури і переслідувань редакція під керівництвом Лариси Олексіївни виграла процес у Європейському суді з прав людини стосовно критичних публікацій, чим зробила свій внесок у прецедентне право. І ще однією революційною інновацією Лариси Олексіївни був запуск сайту газети в далекому 1997 році, коли суспільство іще навіть не передбачало такого бурхливого розвитку інтернет-технологій. Газета під керівництвом Лариси Олексіївни нарощувала свою ідентичність через знання, а модернізація через нові технології. У 2002 році вийшла перша книга з бібліотеки «Дня», тоді ж стартувала літня школа журналістики, що на сьогодні налічує понад 500 випускників, серед яких і наші студенти та працівники. Лариса Олексіївна формує у молодому поколінні відповідальність та високу якість журналістики в цілому, відкриває трибуну, даючи змогу бути почутим. Газета «День» – єдина в Україні, яка продовжує боротись за правду в резонансних справах, зокрема вбивство журналіста Георгія Бенкадзе, доказом є книга «Котел або справа без терміну давності». «День» також першим почав публікувати історії героїв, які боронили Україну від російської агресії. «День» – істинно українська газета з бездоганною репутацією, редакційної політики та високим рівнем суспільної довіри. Газета, котра активно формує світогляд українців та виконує об'єднуючу суспільну місію, чим ми щиро завдячуємо Ларисі Олексіївні Івшиній. Видання добре знане не лише в Україні, оскільки видається трьома мовами, в тому числі англійською, та пропонує не тільки друкований, а й електронний формат газети. Завдяки цьому автентична інформація з України доноситься до читачів у всьому світі, що особливо важливо сьогодні, коли Україна веде інформаційну війну проти Росії. Культурно-просвітницькі акції, які постійно організовує Івшина Лариса Олексіївна, це справжня інтелектуальна інвестиція в роботу і розвиток країни загалом та Східноєвропейського національного університету, зокрема. Наукові і творчі доробки наших студентів і викладачів неодноразово ставали доступними широкому загалу читачів завдяки публікаціям на сторінках газети «День» та потрапляючи до бібліотеки видань газети «День». Лариса Олексіївна, будучи членом наглядової ради, неодноразово підтримувала наші ініціативи, сприяла побудові успішного іміджу університету як в Україні, так і за кордоном. Щорічна фотовиставка газети «День», що традиційно відкривається і в стінах нашого вишу, стала довгоочікуваною брендовою традицією культурного життя міста і регіону. До того ж, зазначимо, чимало наших студентів та працівників ставали призерами фотоконкурсу, отримуючи чудову можливість для розвитку своїх творчих здібностей та перспектив. Газета «День» під керівництвом Івшиної Лариси Олексіївни є своєрідним каталізатором народження нових ідей, думок і явищ, увесь час знаходячи нові форми спілкування з читацькою аудиторією.
Зокрема, всіляко підтримує професійне дослідження проблем і викликів сьогодення, правдиве висвітлення подій і інтелектуально-дискусійний формат подання аналітичних матеріалів. Сприяючи більш глибокому зануренню читача у власну світову історію, спонукає до усвідомлення і оновленого бачення подій, що відбувається, формує власну громадянську позицію. Я би хотіла завершити урочисте представлення словами самої Лариси Олексіївни про наш рідний край. Волинь – це не найбільша територія нашої країни, але це справді велика земля. Щось у ній є таке магічне, що читаючи історію, розумієш – це зцілілий фантастичний осколок Київської Русі, домомонгольської Русі. Це єдина земля, яка мала свого монарха, короля Данила, який у 1200-х роках, коли на наших пихатих сусідів навіть у задумі не було, творив націю, народ, державу. Такі обрані історії і часом моменти живуть тисячоліттями. Але сучасникам треба докладати більше зусиль, щоб зрозуміти значення Луцького замку в нашій історії. Або зрозуміти, що Володимир Волинський – це не районний центр, а опора краю, віри, війська. Поряд була зимова резиденція Володимира Хрестителя. І коли світ сприймається людьми так, то це найперша підстава для самоповаги. І звідти побудова гідної сучасності. Лариса Олексіївна, дякую, що повертаєте нам правдиву історію, надихаєте до спокійних і сміливих рішень, а головне – показуєте на своєму прикладі, що таке любов до рідної Волині, до України, до простих людей і складної історії, до правди і краси. Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки. Вчена рада, шануємо Ларису Півшину, громадсько-культурного діяча, заслуженого журналіста України, члена наглядової ради 4 університетів, Національного університету Острозька академія, Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, Львівського національного університету імені Івана Франка та Національного університету Львівська політехніка, головного редактора газети «День». З уваги на її гідні похвали зусилля в захисті людських прав, високогуманний і справді гідний подив у погляд на життя, абсолютне служіння істині, почесний титул гоноріс професор та вагомий внесок постановлений розвиток Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, видано в місті Луцького 7 квітня 2016 року.